Зараз ми знаходимося в населеному пункті, який називається Широкіно. Це сама південна точка, дуже небезпечна точка нашої оборони. На превеликий жаль, незважаючи на всі домовленості, на Мінські угоди, тут постійно відбуваються провокації з боку російських терористичних угрупувань. І саме тут відбуваються достатньо запеклі бої. Хочу сказати, що наші військові, Національна гвардія, Збройні сили, які знаходяться тут на передових рубежах, готові захистити ці рубежі і ні кроку не ступити назад. Більше того, враховуючи небезпеку постійного виходу з мирних домовленостей з боку Росії, з боку контрольованих і терористичних угрупувань, тут повинні бути посилені рубежі. І єдина запорука миру, яка може бути, це посилення наших збройних сил, посилення наших військових підрозділів. Це єдиний гарант міра. І саме на це сьогодні повинна працювати країна. Так, все, хлопці, по машинам, давайте. У нас спеціальне призначення Азов спільно з 37-м окремим підрозділом. Дякую. Тихо. Борода сиди. А слева полиция. Лебединская, работа сейчас. Здесь останетесь. Украинского маяка. Да, на следующий момент заехали, сейчас обосновываются, поменяли батальон Кривбас. Пан Александр с одного города, это земляки. Да, Днепропетровск. Так, что? Ну что, как мы тебя отстроили? Это шедевр военного зодчика. Так, тут хоть что-то видно, не-не. Тут что видно? Да, обзор хороший. Да, вон вода как. То, что вы говорили, да, что обзор дороги и все остальное. Ну, большой, это на отделение. А они все равно знают позиции. Беспилотник поднял, и через 5 минут он представляет, что у тебя будет. Взор, конечно, здесь супер. Высота хорошая. Прикрывает артиллерия.
правильно. Да. А у вас, Донбасса, нет прикрытия. Да. Не, ну на Москву, у нас дело в том, что через Кубань зашла. Ну наша же, наша. Да, чтобы подпитаться и вперед. Там вторая позиция. Левый зип в баклан. Да, это претендент. Так это второй, да. Все остальные. Да, надо убежать, все.